7 тисяч метрів спірального загороджувального паркану «Єгоза» встановили прикордонники Мукачівського загону вздовж українсько-румунського кордону на Рахівщині. Більш ефективна, ніж стара, тому що самі бачите, по-перше, вона більше займає площі, по-друге, значить, «Ягоза» називається цей загороджувальний паркан. Він всередині обладнаний стальним дротом, що не то, що унеможливлює, але надає більше змоги щодо протистояти протиправним елементам, тому що тяжче перекусити і перетнути будь-яким способом. Знизу він укріплений, ну, поверху теж, якщо бачите, є закріплено, щоб унеможливити його подолання. Ті ділянки, де буде проходити такий загороджений паркан біля дороги або на виду людей, вона в подальшому буде замінятися на єврозабор. Ну, такі, як в аеропортах ставлять. Крім паркану, прикордонники облаштовують і інші загородження. Зокрема, малопомітні перешкоди, так звані спотикачі. Зараз тяжко їх помітити, вон в снігу, якщо камера потім покаже вам. Звертайте увагу, що дріт тонкий, на самом ділі він може навіть зупинити важку техніку, такі як БМП чи танк. Я не можу розказати все, подробності, але так, якщо туди попадає людина, можливо, і тварина, він самозатягується. Так зроблено спеціально, що затягується як петля. Українсько-румунський кордон на Рахівщині проходить річкою Тиса вздовж траси Мукачево-Рогатин. Відстань між двома країнами подекуди менше 50 метрів. Такі умови на руку контрабандистам. Адже при сприятливих для них обставинах, темна пора доби, відсутність прикордонних нарядів, легкість доставки тютюнових виробів, на переміщення цигарок їм потрібно зовсім мало часу. Що стосується протиправної діяльності, це дуже активна ділянка. Чи не щодоби на цій ділянці прикордонники фіксували по декілька стоп тютюнової контрабанди. Тютюнова контрабанда на Закарпатті – явище не нове. Щоб поставити незаконний бізнес на безперервний потік, контрабандисти вишукують нові схеми, використовують автомобільну техніку високої прохідності, безпілотні літальні апарати і навіть коні, оптичні прилади, прилади нічного бачення, підслуховуючі пристрої, облаштовують спостережні вежі тощо. А нещодавно зухвалість тютюнових контрабандистів перетнула межу. Прикордонника під час виконання своїх службових обов'язків з охорони кордону збив і переїхав злочинець, внаслідок чого офіцер Вадим Березинський загинув. І тільки встановлення вздовж проблемної ділянки загороджувального паркану дозволило нам стабілізувати ситуацію та значно знизити активність тютюнової контрабанди. Хоча контрабандисти використовують іноді важкі предмети для пригнання цього паркану до землі або ж намагаються підняти його, тим самим все ж таки намагаючись його подолати. А спроби подолання значно уповільнюють їх дії, що грає на руку прикордонникам. Крім того, аби збільшити сектори спостереження, створити додаткові можливості маневрування силами та засобами, під час припинення проявів протиправної діяльності на кордоні проводиться розчистка прикордонної смуги. У наступному році прикордонники планують нарощувати зусилля в інженерно-технічному облаштуванні кордону як на українсько-румунській, так і на українсько-угорській ділянці кордону.